Всім привіт! Ви на каналі Меріл. Сьогодні вам розповім про байдарочні весла «Брача Спорт». «Брача Спорт» – це литовський виробник, який понад 30 років займає лідируючу позицію. Займає лідируючу позицію на ринку світу. Унікальністю «Брача Спорт» являється те, що він і є виробником сировини для виготовлення даних весел. Це єдиний виробник, який розробляє та виготовляє вуглецеву тканину для весел. Даний досвід і гнучкі виробничі потужності дають змогу виготовляти унікальні весла під найвибагливіші потреби спортсменів вищого рівня. Виробник налічує 11 форм байдарочних лопаток. Тобто «Брача» 1, 2, 3 і так до 11. Кожна із них може бути виготовлена в 10 розмірах. Наприклад, об'єм лопатки від 675 до 835. Також будь-яка із цих моделей весел існує в облегшеній версії, яка називається Extra Light. Весло в середньому легше стандартного на 50 грам. Середня вага весла біля 650 грам, в залежності від об'єму лопатки. Також доступна модель «Марафон». Це результат передової технології, в якій край лопатки посилений кевларом, що робить його високостійким до ударів під час марафону або спуску по річці. «Брача» також подбало про бюджетний сегмент весел та виготовило «Брача 4» та «Брача 7» 60% карбон. Дані весла на 80 євро дешевші та на 120 грам тяжчі. За консультацією звертайтеся до мене в приватні повідомлення. Я з радістю вам допоможу підібрати саме те весло, яке вам підійде найкраще. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. У нас буде багато цікавого контенту.